І так, вітаю, друзі, на своєму каналі. Вітаю всіх пічників. Вітаю чисто случайних гостей, хто зайшов на мій канал. Новий об'єкт, нова робота, новий варіант. Хочу вам розказати про камін. Буде це камін. Буде камін водяний. Тобто буде опалювати цілий будинок, теплі підлоги, полотенцесушитель, бойлер і так далі. І так, коротко. Зроблена топка з металу четвірки. Всюди вода. Всюди вода. Унизу, у колесникові. Так, ближче покажу. Колесник. Вода. Іде вода в ньому. Стінки бокові. Верх, все, іде, кругом іде вода. Це все тут є вода. Буде, тобто. Між стінками 3 см. 3 см, ну тут з боку трошки більше, але тут я так рукою пробую. Тут десь 3 см приблизно. От. Це є саморобний. Саморобна топка, будемо так говорити. До неї йде це обратка. Це є подача. Все, зрозуміло. Далі. Вивів подачу воздуху, повітря з вулиці. О, там є дирочка, там піде сотка труба від каналізації, напевно, і з'єднається сюди. З'єднається, і тут буде стояти вже заслонка до дорослих, вже стоїть вона ось такого. Грітися вона би не мала. Ну, тому що це вже колесник унизу, вона під у колесникові. Ці дверки сугубо для того, аби забрати від золу. І так, іще поставлена труба, радіатор, як вона ще називається, коліно і вихід в комен, димохід. Це, будемо казати, шубер. Закривається. Далі я там ще зробив. Від цієї труби розраховую обогрівати ще кімнати не дві кімнати, 2 точки. Але це чуть пізніше. На даний момент ще покажу, як я це ззаді обробив. Тут де вода буде. Вона буде 60, максимум там 80 градусів. Я поставив внизу вату з фольгою. Ну тут температури великої не буде. От, ця вата, ця фольга портитися не буде, як там через декілька років, тому що це буде, ну так як батарея в хаті. Чуть більше, да? 80 градусів так, максимум, можна сказати. Тут вже вермикулітову плиту я поставив, для того, що рядом йде в нас горяча труба. Дуже. От. Ну, йдемо далі. Іду я зараз покажу розводку звідси. Це... Думаю, пустити чуть нижче, десь поставити, десь у цьому районі воно буде стояти недалеко від труби, і все тепле повітря буде розходитися в одну точку, і там є турник. Іду зараз показую. Так, от маємо. Це виходить звідти від каміна. Цей турничок, і він пішов сюди 125-ка труба і пішла отако, звідси, отако. От. Пішла сюди, і це буде у нас така ванна кімната. Ось. Так, і так само звідси друга точка в коридор над дверми. Ось таку. Над дверми буде стояти друга точка. Тобто ми тільки маємо 2 воздушні точки, 2 подачі теплого повітря з каміна. Більше я не робив, тому що більше повітря там гарячого не буде, аби хватало тільки на ці 2 точки. Довжина цих труб від коліна до кінця приблизно 4 метри, до 4 метрів, не більше 4 метри. От, я думаю, що буде хватати цього повітря, яке назбирається в цій тепловій шахті. О, це у нас звідси буде теплова шахта, яке назбирається в цій тепловій шахті, і хватить буде
на ті точки. Можливо, треба було поставити тут 150, наприклад, на початку, а потім з вилки зробити по 125. Ну, тут дуже маленька відстань до тройника. І, в принципі, я думаю, буде хватати. В підлозі буде тепла підлога у ванній кімнаті, в коридорі. І тут буде на кухні тепла підлога. Ця кімната от, невелика. Вона 4 десь на 4 на 5,5, десь так, десь на 4. Буде грітися тільки від екрана. І ще буде ще одна батарейка буде. Радіатор один буде під вікном. Ну, не знаю. Зробив я подачу повітря з вулиці. Треба буде, не треба. Буде дорослена заслонка стояти. Там буде стояти на виході решіточка з жалюзями. Люди собі закриють, відкриті, що треба буде, скільки треба того буде сюди повітря. Коротко про це. За подачу обратка. Якщо я вже сказав, буде тепла підлога, значить самотьоком то не буде йти у нас. Тут буде стояти УПС, тобто акумулятор для насосика, якби виключили електроенергію. А насосик буде працювати від електроенергії. Ну, якщо виключить світло, він автоматично включається і працює там, не знаю, 12 годин, скільки він може бути. Я думаю, що за 12 годин вата це точно вогонь цей загасне. І не наробить біди. Тут буде грібенка захована стояти, грібенка, теплі підлоги, шланги будуть підводені. Це все сховається. І це нічого не буде видно. Ну, далі буду показувати, далі продовжувати. Завтра будемо... от що, запалив вогонь. Запалив вогонь, розмір топки... Макс, дай мені влетку. Дай влетку. Там на столі. 700, вроді, що я не помиляюся. Так, от, 700, грубо говорячи, так. 700 на 500, пам'ятаю, да? Бо я замовляв. 700 на 500 висоти і глибина, поки що раз маємо тако 35. Отак, 35. До цього. Ну і ще плюс цегла прийде шамотна. Дай мені шамотну цеглу. І так ще прийде шамотна цегла. О, тако прийде шамотна цегла. Ну, але, я, напевно, буду ці вуха відрізувати і цю дверку переварювати так само до цього, да, до цих вухів обрубані. І дверка буде щільно приходити до корпуса, тобто до топки. Напевно так, тому що я бачу, вогонь горить якби нормально, і на початку, коли я запалював, не було задимлення. Труба, до речі, стоїть 200, тут 200 труба стоїть. Тяга нормальна, димохід, комен у нас 50 на 50, 25 на 25, ну, всередині бачимо, висота теж дозволяє нам. От, що тяга нормальна, і я, напевно, ці дверки буду робити вперед до корпуса. Чому я робив так, замовляв, аби дверки не виступали, аби тут пішла цегла. Для того, аби зробити димовий поріг тут. Бо якщо ми поставимо це зараз сюди, то відкриваємо дверку, у нас тут немає ніякого димового порога, зразу може викидувати дим. От. Ну, поки що раз, я не думаю, що воно буде викидувати дим, тому що вроді тяга є, файно то все горить. Напевно, я буду все ж таки, аби не робити тут перекриття і так далі, не мучитися, не обмуровувати все. І я цю дверку, напевно, буду завтра ще буду думати, одним словом. Ну, не знаю, що ще розказати. Приблизно це розраховано десь на 20 кВт ця топка. Води приблизно тут десь, я думаю, десь на 20
літрів 25, ну не більше як 20. Ну, може десь 25 літрів, так, плюс-мінус, не можу точно сказати. Забув запитати у зварника. Він же її перевіряв, ставив там атмосфері, тиск на ніч, дивився шви свої. От. Десь біля 20 кг, 20 кВт. І ще маємо наверху 3 кімнати. Невеликі, мансардні 3 кімнати. Теж будуть радіатори стояти в тих 3 кімнатах. Маємо так, наверху 3 точки, кухня 4, спальня 5 і це 6 точка. Ну, 6 точка тут мало буде цих батарей, не знаю, чи будуть, чи не будуть, бо є екран. І звідси буде решітка у нас ще з цього, ну, від каміна, да, зверху. Зроблю ще